Із АТО додому. Після двомісячної ротації на сході України сумські полісмени повернулися до своїх родин. Хто зустрічав бійців та яка приємна несподіванка чекала їх згодом – далі в сюжеті. Щасливі та усміхнені вони виходять із автобусу. Два місяці у зоні АТО і така довгоочікувана зустріч. Полісменів зустрічають їх друзі, колеги та сім'ї. Особливо емоційно радіє поверненню татусів малеча. Щирі та теплі обійми, їх радощі безмежні. Дружина одного з бійців говорить, сильно хвилювалася за чоловіка та думала про нього кожну хвилинку. Ми всі зустрічаємо сьогодні нашого папу, нашого чоловіка, нашого батька. Дуже не вистачало його, як в домашньому, в сімейному, як батька, як чоловіка. Дуже-дуже раді. Ну і надіємося, що більше туди ми не попадемо. Да, дітка. А це родина Чернеччинків. Пані Катерина говорить, самі з двома дітками було важко. Однак іншого виходу немає, адже її чоловік захищає країну. Знаю, що треба смиритися з цим, що це... роботи його. Ну, потихоньку буду привикати. Весь цей час бійців та передову розділяли лише 2 кілометри. Кажуть, було нелегко, працювали цілодобово. Однак робота є робота. Ми займалися службовою діяльністю, перевіряли документи на блокпосту, також на виїзда. Ну, як обично, займається поліція своєю діяльністю. Обійми із малечею перериває шикування. Під час нього приємна несподіванка. За відмінне виконання поставлених завдань, 6 бійців роти патрульної служби поліції отримали медалі. Вітаю з нагородою за службу державі. Отак от. Служу українського народу. На постійному місці дислокації полісмени охоронятимуть безпеку сумчан. Вони періодично будуть залучатися на заходи по охороні громадського порядку, масові заходи, тобто відпочинку особовому складу особливого не буде. Однак кілька днів зі своїми рідними бійці все ж проведуть. Оксана Щербак, новини СТС.